У нас немає жодного державного підприємства, яке є, наприклад, в тій ж Німеччині чи Польщі, яке може заробляти на український бюджет. Неправда. В Україні є прибуткові держпідприємства, які заробляють для бюджету. Це, зокрема, НАК «Нафтогаз», «Укренерго», «Укрзалізниця», «Укрпошта» та багато інших. 50%? Це найвищий долг за всі години незалежності. Ми в 14-му году ставили страну 39%. Неправда. Зараз відношення держборгу до ВВП справді близько 50% ВВП. Але це не найбільше його значення. У 2016 році цей показник становив 81% ВВП. На початку 2014 року державний борг був справді 40%, але наприкінці року через війну та економічну кризу уже 70% ВВП. З 1 жовтня це вже є рішення уряду. Ви знаєте, всі громадяни України, що ви за перші 100 кВт платите 90 копійок, а далі платите гривню 68. Так от ці 90 копійок, ця пільга про 100 перших кВт, з 1 жовтня зникає. Маніпуляція. Це лише пропозиція Міністерства енергетики, а відповідне рішення уряду ще не прийнято.